на велосипеді. Британець Том Хашебі велотуром збиратиме гроші для розмінування України. Він не вирок, і з ним можна зустрічати старість. Як жити з вірусом імунодефіциту людини, дніпровські фахівці розкажуть маловідомі факти про ВІЛ. Огірки та помідори, черешня та персики. Як працівники електротранспорту у Дніпрі просто у депо вирощують городину. Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахарушина. Вітаю. Найближчі півгодини про головні події Дніпра та області. Найзамінованіша у світі. Такою наразі є Україна. Як повідомив президент Володимир Зеленський, через російські боєприпаси небезпечною є практично третина території країни. За оцінками різних експертів, на розмінування після війни знадобиться кілька десятків років. Засмічена ворожими вибухонебезпечними предметами і Дніпропетровщина. Зокрема, громади, які найближче до лінії фронту. Як їх розчищають та як цьому може посприяти подорож одного велоентузіаста? У наступному сюжеті. На Дніпропетровщині триває розмінування полів, аби посівна була безпечною. За словами надзвичайників, таких сільгоспугідь мають обстежити майже 3000 гектарів. Але загальну площу, яку треба розмінувати, зможуть назвати після війни. Вже є план розмінування, який затверджений головою Державної військової адміністрації, погоджений з Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Там вже є перелік громад, які будуть підлягати гуманітарному розмінуванню. Тобто він вже є визначений. Ми тільки не зможемо приступити вже конкретно після завершення вторгнення. Рятувальники наголошують, мають все необхідне для піротехнічних робіт. Територію обстежують і дронами. Після кожного обстрілу дуже багато надходить заявок. Виявляли дуже велику кількість вибухонебезпечних предметів. Насамперед, це були в нас протипіхотні міни, такі як міни ПФМ-1С, міна «Пелюстка», напевно, всі її бачили, вона у виді метелика. І також касетні елементи до реактивних систем залпового вогню. Це Торнадо С, смерчі, урагани. За статистикою ДСНСників, у 2022 році через ворожі міни постраждали 13 мешканців Дніпропетровщини. Загинули 9, з них – двоє дітей. На жаль, є жертви цьогоріч. Тож рятувальники вкотре нагадують, аби не наражатися на небезпеку, не варто вештатися, де заманеться. Аби мінімізувати ризик поранення та загибелі дітей, українські надзвичайники у співпраці з дитячим фондом UNICEF Ukraine розробили сайт. На ньому матеріали змінної безпеки для малечі, підлітків, батьків та педагогів. Інформація у вигляді коміксів, ігор та мультиків. Можна вивезти в ліс і підірвати. Як тобі ідея? Погана ідея, Димоне. Після такого фінта ти без рук, а то і без голови залишишся. Так ми ж акуратно. Димоне, це протипіхотні міни. Вони здетонувати можуть від будь-якого руху або тряски. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101. А британець Том Хашемі, аби зібрати кошти на розмінування України, проїде через всю Європу. 2000 кілометрів на велосипеді від Лондона до Львова. Обрав такий маршрут, бо веде бізнес і в Британії, і в Україні. Велосипед, на якому я їхатиму, розфарбований у символічні кольори українського прапора та Великобританії. Перед розфарбований в синьо-жовтий колір, а задня частина – кольори прапора Великої Британії. Це символізує, що я їду з Великобританії в напрямку України. Велостарт 28 квітня. Заплановану відстань мандрівник прагне подолати за 14 днів. Гроші збирає через фандрайзингову платформу. Половина суми вже є. План – зібрати 20 тисяч фунтів. Цього вистачить на виявлення та знешкодження в Україні майже 4 десятків нерозірваних мін і снарядів. Безпеки та затишку вам бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Звільняли Херсонщину та Харківщину і надалі продовжують завзято давати відсіч агресорам. Оперативне командування «Схід» відзначило 8-му річницю створення. На честь захисників пройшли урочистості. Вітали особовий склад і у Дніпропетровській військовій адміністрації. Офіцерам, сержантам і солдатам подякували за службу та вручили почесні відзнаки.
Професіонали у всьому, вони там, де найгарячіше, і там, де ми не маємо права відступати. Це піхоти, танки, артилерія, ракети. Ми дуже вдячні їм за те, що нога окупанта не жодного разу не ступала на територію Дніпропетровської області, і впевнений в тому, що вони є нашим надійним щитом. Антидронові рушниці, дві бойові пташки та планшети. Підрозділ Національної гвардії отримав чергову партію допомоги від Дніпра. Обладнання, як повітря, потрібно захисникам і особливо на передовій. Рятуватиме при виконанні бойових завдань у важкодоступних місцях, зокрема на болотяній місцині або ж у лісах, де ускладнена розвідка місцевості. В таких випадках себе вже зарекомендували кажани. Ці бойові дрони можуть швидко доставити боєприпаси, а також придушують живу силу та техніку противника. Щодо антидронової рушниці, то це ідеальна зброя для боротьби з коптерами противника. Це дуже актуальні засоби, тому що зараз є неофіційна назва війни – це війна дронів. От, і дані засоби, які сьогодні отримав особовий склад частини, вони уйдуть безпосередньо в ті підрозділи, які виконують бойове завдання. От, і завдяки їм буде збережено життя особового складу і мінімізовано втрати. За 400 днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну Дніпро передав нацгвардійцям спеціального обладнання на понад 20 мільйонів гривень. Також створили центри керування та пункти тимчасової дислокації з необхідною комп'ютерною технікою, камерами відеоспостереження та іншими необхідним обладнанням. Сьогодні ми передаємо антидронову рушницю, передаємо дрони кажани, передаємо ретранслятор. Ця техніка є дуже важливою. А також 30 планшетів надаємо нашій Нацгвардії. Ну, загальна вартість передачі техніки на сьогодні – це більше 2 мільйонів гривень. Дуже важливими є кажани, це ударні дрони. Але для того, щоб їх використовувати, потрібно пройти спеціальне навчання. І от сьогоднішнього дня якраз спеціалісти Нацгвардії, наші військові, вони починають проходити навчання на використання цих дронів. Воно буде тривати 2 тижні. На цій точці можна відпрацьовувати це. Якщо необхідне буде бойове застосування, то відповідно і в бойових умовах ці дрони вже дуже активно використовуються. Ми таких дронів військовим, Нацгвардії і іншим нашим підрозділам передали вже досить багато. Вони вже випробувані в бойових умовах. Ми вже були на полігоні, бачили, як вони працюють по цілям, як вони скидають різний боєприпас, як вони вражають, яка в них точність цього скидання. ВІЛ – не вирок і не смертельний діагноз. Це захворювання, з яким можна жити, кохати, народжувати дітей, зустрічати старість і насолоджуватися кожною миттю. Зазвичай про ВІЛ голосно говорять на початку грудня, у Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Останню частину року або мовчать, або лякають смертельною статистикою. Аби розвінчати застарілі стереотипи та розповісти про досягнення у лікуванні та тестуванні інфекції, у Дніпрі організували інформаційну кампанію «Маловідомі факти про ВІЛ», про що ми не казали останні 5 років. Навіщо лікуватися, якщо все одно помирати? Саме таке уявлення викликали міфи про ВІЛ та лячна статистика смертності від нього. Та говорячи про цю хворобу, треба звертати увагу на зовсім інші цифри, кажуть лікарі. Якщо за останні 5 років в Україні від СНІДу померло понад 11 тисяч людей, вдвічі більше носіїв інфекції продовжують жити завдяки прогресивному лікуванню. Люди СВІЧ живуть повноцінною життю, а не вмирають при умові прийому лікарств. Сейчас ВИЧ – это хроническая болезнь, которая требует постоянного лечения. Есть такой термин – вирус не вызначается, значит не передается. То есть ВИЧ-позитивные люди, вирусная нагрузка которых не определяется, не могут передать ВИЧ другим людям. А пари з ВІЛ створюють повноцінні родини та народжують здорових діток. Щороку показники передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини знижуються. За 2022 рік ВІЛ-статус підтверджено 2 дітям проти 40, які народилися від ВІЛ-інфікованих жінок, мешканців міста.
кожного року через відсутність антител до ВІЛ-інфекції знімається з диспансерного обліку в середньому 57 дітей. І це не суха статистика, а реальні історії. Так, найстаршому дніпрянину з ВІЛ-позитивним статусом 83 роки. Серед міських пацієнтів – люди, які живуть з інфекцією вже впродовж 26 років. А усвідомлення, що ВІЛ – це не кінець, допомагає знайти новий сенс життя. Однією з позитивних історій ВІЛ-інфікованого пацієнта діляться дніпровські борці з хворобою. После каждой консультации он начал потихоньку раскрываться, потихоньку был готов делиться своими проблемами, барьерами. Через несколько месяцев он был готов проговорить с психологом. Он полностью открылся врачу. И шаг за шагом он шел к тому, что он начал выходить из дому, ходить в магазин, на работу. Мы помогли на начальном этапе человеку. После того человек пришел в себя и начал помогать всем людям, которые хотят этой помощи. І таких історій за останні роки назбиралося немало. Все завдяки своєчасному виявленню та лікуванню. Зараз всі препарати для хворих на ВІЛ безкоштовні. Ціна повноцінного життя – одна таблетка на добу. А тестування, як ніколи, доступні, швидкі та безболісні. Зараз є ось такі оральні тести, з допомогою яких можна протестуватися, просто помазав в рту паличка определенна вставив. Достовірність такого тесту 99,9%. Цими тестами там достатньо хороша інструкція і можна протестуватися самим. Тобто взяти такий тест, у нас стоїть в центрі СПІДа тестомат, можна просто прийти анонімно, отримати цей тест. Або записатися на тестування телефоном. Тестування обов'язкове для всіх, раз на рік, наголошують медики. З ВІЛом можна жити далі, це не чума 20-го сторіччя, це абсолютно, я не буду, якщо навіть буде ВІЛ, не буду небезпечних для своїх оточуючих, і одну таблетку на день приймати – це не так страшно. Медицина не стоїть на місці. Наша задача – виявити ВІЛ у людини, а не лікати результатом позитивним. І ми все повинні зробити з вами так, щоб люди не боялися тестуватися і приходили до медичних закладів і робили собі це дослідження. З піклуванням про ваше здоров'я – Ніколь Савченко, Сергій Язовських, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Розширили перелік адмінпослуг для військовослужбовців та внесли зміни до міських програм. В Кам'янській міській раді пройшла 31-ша сесія. Серед першочергових справ – програма соціального захисту населення на 2022-2026 роки. Не залишили осторонь і земельні питання, подбали і про тварин, затвердили програму розвитку притулку. Одне з важливих рішень депутати Кам'янської міськради проголосували за прийняття у комунальну власність музею металургійного комбінату. Це унікальна будівля, там дуже гарна акустика. У нас є вже пропозиція від театру для того, щоб ми передали їм в користування це приміщення. У нас в театрі, ви знаєте, два приміщення. ДК «Горький» ми повністю відремонтували, коли забрали його з балансу ДП «Смоли». І в даний час ми плануємо на базі цього музею створити ще одну сцену для нашого музичного драматичного театру. Відзначили на сесії і заслуги містян. Міський голова Андрій Білоусов привітав із 65-м ювілеєм голову громадської організації «Родини загиблих героїв» Кам'янського Олександра Самойловича та вручив йому орден за заслуги перед містом 3-го ступеня. Будинки, школи та медичні заклади житломасиву «Ігрень» і селища Олександрівка будуть з водою. Водопровідна насосна станція знову працює у звичайному режимі. Нещодавно на станції, що забезпечує централізоване водопостачання для понад 120 тисяч людей, пройшла реконструкція. Там замінили насосне обладнання і електродвигун, відремонтували будівлю. Оновили покрівлю та утеплили приміщення. У планах реконструкція у хлораторній зоні. Проєкт робіт вже погодили. Ця станція достатньо крупна, вона забезпечує понад 120 тисяч мешканців міста, забезпечує також 15 шкіл, 12 поліклінік. Ця станція забезпечена двома аварійними водами, електропостачання, а також
третім незалежним – це, от, ви бачите, дизель-генератор, який був підключений і введений в експлуатацію. Для зручності пасажирів працюють вночі. У Дніпрі ремонтують аварійні ділянки трамвайних колій. Роботи на розворотному кільці маршруту номер 15 вже провели. Це один з найзатребуваніших міських маршрутів. Він з'єднує середмістя з віддаленим районом Дніпра. Колії були у поганому стані. Шпали вичерпали термін експлуатації. Нижнє та верхнє полотно було напівзруйноване. Аби не зупиняти рух трамваїв вдень, бригада з 20 чоловік і спецтехніка працювали вночі. Проведений ремонт не лише пришвидшить рух трамваїв на цій ділянці, а й зробить перевезення більш безпечними. У склад капітального ремонту входить заміна колії. Це 100 метрів. Дві колії по одному напрямку та по іншому. Загалом це виходить 400 метрів колії. Це шпали, це колійні тяги та інші елементи будови трамвайної колії. Вони будуть повністю замінені. Це баласт, яким колія укладається. Тобто ця ділянка, вона буде відремонтована, вона буде більш безпечна для руху. Це зменшує вірогідність сходів трамвайних вагонів до мінімума. А також це забезпечує пришвидшення руху на цій ділянці. Замість викрутки та молотку до рук взяли швабри та ганчірки. У Дніпрі працівники КП «Дніпровський електротранспорт» долучились до загальноміської акції «Чисте Дніпро» та «Дніпро квітучий». На підприємстві взялися чепурити територію. Спочатку поралися в теплицях. Парники у самому тролейбусному депо зробили працівники ще 7 років тому. І там вирощують овочі та фрукти. Самі для своїх працівників, для своїх людей, які потім все воно буде в нашій столові, вирощувати будемо десь около 200, я потім вам покажу розсаду, 200 помідорів, десь 200 огурців, саджанців, і немного вирощуємо ще около 100 цих перця і синіх. Овочі віддають до їдальні підприємства. Там з них готують різноманітні салати. Крім цього, є фруктовий сад. Вирощують черешню, грушу, сливу, абрикос та персик. А ще виноград. Усі фрукти розподіляються між співробітниками або ж віддають кухарям на компот. Також у рамках акції «Чисте Дніпро» працівники депо миють вікна та прибирають територію депо. Займаємося після зими уборкою подвижного составу, моємо окна, наводимо порядок в канавах, в цехі, на полу, на верстаках. Після зими треба їх привести в порядок. Пилюка, ви ж бачите, які погоди зараз. Познімали утеплення, тепер стекла миємо. З 1 квітня заборонено вилов риби на Кам'янському водосховищі, з 5-го – на Дніпровському. Не можна рибалити і у місцях нересту – балках, затоках та у черетяних зарослях. В інших місцях вилов дозволений. Проте є норми вилову – 3 кілограми плюс 1 трофей. Щоправда, тут очікуються зміни – можливе введення рибальського квитка. Це не документ, а електронна сплата за можливість вполювати необмежену кількість риби. Введення рибальського квитка в Україні наразі обговорюються Держрибагентством спільно з Міністерством аграрної політики та продовольства України. І вони розробляють, як це повинно бути. В ідеалі буде створено якесь державне підприємство, яке буде опікуватись саме питаннями оцього перелову в лапках. Будуть поступати кошти за цей перелов на це державне підприємство. І всі кошти, які отримані від рибалок любителів, будуть спрямовуватись на відтворення водних біоресурсів. Що читають сучасні діти та підлітки? Які сюжети та жанри цікавлять хлопчиків та дівчат? Чи захоплюються вони книгами українських авторів? Та чи згодні миритись з тим, що добро не завжди перемагає? Відповіді на ці питання ми шукали до Міжнародного дня дитячої книжки. Наша Ксенія Симоненко поспілкувалася з представниками видавництв, книгарень та бібліотек. Що дізналися – далі в сюжеті. Їх вже 4 томи. Бачите, яка поліграфія, які ілюстрації.
І хлопці просто не відірвати. Книжки, комікси, манга. Сучасні діти читають усе. Хлопчикам здебільшого цікаві фентезі та пригодницькі жанри. Книги написані за їхніми улюбленими мультфільмами та іграми. Дівчатка надають перевагу історіям про дружбу та романтичні стосунки з легкими або драматичними сюжетами. Найчастіше вони обирають книжки, у яких головна – героїня, а не герой. Малечі ж захоплюються розвиваючими книжками – з наліпками, яскравими картинками, головоломками та кросвордами. Але в одному сходяться усі діти та підлітки – у тяготінні до прози. Пристрасті до поезії вони не мають. Щодо попиту хвилюватись не варто, кажуть продавці книг. Діти хоч і стали більш діджиталізованими, про справжні паперові книжки не забувають. Кожним місяцем відчуваємо, як більше дітей читає і хоче читати і знайомитися з літературою. Тобто попит відновлюється. Він не тільки відновлюється, мені здається, він стає набагато більший. Часто і досить маленькі діти приходять до книгарень та бібліотек без спонукання батьків та мають конкретні запити. Батьки поруч, а дітки, ті, що знають, де в нас що стоїть, вони самі приходять, роздивляються і знають, що вибирають. А потім кличуть батьків, приходять і купляють. Навіть і шестирічні, а десятирічні – це взагалі вже великі, вони все знають і приходять там до тих поличок, де в нас стоїть. Ну, для них література, скажімо так. З кожним роком українська дитяча та підліткова література дедалі витісняє російську. Модернізується поліграфія, збільшується кількість українських видавництв та авторів. За останні роки взагалі закінчилася російськомовна підліткова література, бо діти, які ходять в школу і вивчають всі предмети українською, вони майже не читають російською. Мене це дуже позитивно вражає. Малеча любить читати українською, каже з бібліотекарі. Дітям цікаві сучасні українські автори та сюжети. Батьки все частіше обирають своїм діткам нові модерні казочки на заміну Попелюшці та Русалонці. Ми пропонуємо читачам саме українську літературу сучасних авторів. Вона дуже прекрасна і поліграфічно, і за змістом. Тому, звичайно, діти вони будуть обирати те, що ми їм запропонуємо як дорослі, що вони можуть вибрати найкращі книжки. Серед сучасних дитячих письменників – Еліна Заржицька. Вона пише казки про дружбу та взаємодопомогу. У сюжети завжди вкладає мораль – вчить тому, що добро обов'язково перемагає зло. І на це є величезний попит, адже хеппі-енди неабияк важливі для підростаючого покоління. Досить часто цей критерій стає найвагомішим у виборі нової книжки. Коли я була маленька, то, знаєте, я теж не любила дуже книги там, де погано все закінчується. Сумні все ж таки вони залишаються в душі якимось темним чимось. Тому краще все ж таки, щоб було все гарно. Життєстверджуючі історії керують дитячими серцями. Якщо дітлахи не знаходять в книжці «Тріумф добра та справедливості», йдуть створювати його самі. Юна письменниця Софія написала оповідання, у якому сліпий хлопчик знайшов натхнення у музиці. Він багато працював і став професійним піаністом. На своєму шляху головний герой багато сумнівався, але наприкінці зрозумів, що досяг мрії лише тому, що не опускав руки. Я хотіла показати, що якщо люди і діти чимось відрізняються від нас, то вони теж мають право на життя. Я б хотіла сказати цією книгою, що в будь-яких умовах не треба здаватися. Діти навчались, навчаються і будуть навчатись мудрості та знань з книжок. А дорослим, можливо, варто повчитись у дітей. Вірю в добро, справедливість та хеппі-енд. Ксенія Симоненко, Сергій Язовських, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Бронзу з турецької Анталії везе до Дніпра дзюдоїст Артем Бубир. Спортсмен виборов медаль у ваговій категорії до 90 кілограмів. Наш земляк переміг суперників із Республіки Маврикій, Франції, Казахстану та Перу. У півфіналі Артем поступився чемпіону світу з Нідерландів та зустрівся у поєдинку за бронзу зі Словаком. І вже за хвилину 20 секунд Артем переміг Петера Зілка. Ця нагорода стала першою в кар'єрі 21-річного дніпрянина з турнірів серії «Великого шолому». А Руслана Булавіна, теж з Дніпра, посіла 7-е місце. Загалом збірна України виборола срібло та 2 бронзи. Турнір з дзюдо проходив з 21 березня по 2 квітня. У змаганнях взяли участь 600 спортсменів із 83 країн світу.
Спортсмени Дніпропетровщини стали призерами і Кубку Європи серед юніорів зі скелелазіння. Поліна Халькевич виборола бронзу, а Ксенія Горєлова здобула срібло. Переможницею чемпіонату стала дніпрянка Дар'я Ткачова. Кубок Європи зі скелелазіння проходив у Польщі у місті Тарнів. Новий формат, нова ведуча. В ефір телеканалу «Відкрите» повертається авторська програма «Шах і мат». Гострі теми, актуальні питання та цікаві гості. Про життя Дніпропетровщини та України дивіться у понеділок, середу та п'ятницю о 18:45. І вже сьогодні до нової ведучої «Шаху і мату» Олени Федоренко завітає Марина Горбенко-Хвастунова. Говоритимуть про старт реєстрації на основну сесію національного мультипредметного тестування. Не пропустіть ефір одразу після випуску новин. А в мене це все. Залишайтесь відкритим. Тримаємося разом і все буде Україна!